Стімо уважно, послухаймо читання зі Святого Євангелія. Слава тобі, Господи, слава тобі. Дорогі брати і сестри, послухаймо Євангеліє Святого Матвія, 28 розділ, перші 8 віршів. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шата його була біла, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа, та й стала, як мертва. Ангел звався і промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілеї, там його ви побачите. Ось вам я звістив». І пішли вони хутко від гробу зі страхами великою радістю і побігли, щоб учнів його сповістити. Це Слово Боже. Слава тобі, Господи, слава тобі. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Отже, дорогі брати і сестри, сьогодні проповідується наше євангельське читання. Чуємо кожен рік фактично, через рік принаймні, саме цю історію. Із Матвія 28, перші 8 віршів. І сьогодні ми акцентуємо увагу на контрастах, на протиставленнях світла і темряви, дня і ночі, горя і радості. Ось жінки і учні, вони втратили нашого Господа Ісуса. Була Велика П'ятниця, ховали перед заходом сонця, як ми розуміємо. І потім, як у нас кажуть, треба з горем переночувати. Була Велика Субота, як один з євангелістів каже, жінки дотрималися спокою, нічого не робили по заповіді. І ось уже друга ніч минає, і рано вранці, отак пише євангеліст, як минула ж субота на світанку дня першого в тижні. У євреїв день починався з заходу сонця, і вже дождалася світанку, і ось ці жінки ідуть до гробу. Ідуть, несуть мира, мироносиці, так? Світла і темряви, ніч і день, гори, і попереду у них радість. Мені згадується Григорій Сковорода, який казав, хіба може розуміти, що таке біле той, кому невідомо, що таке чорне. Ми все усвідомлюємо краще справді в протиставленнях, на контрастах. І ось Великий піст, який минув, і ми намагалися осягнути ту темряву, яка в нас, на жаль, яка в світі. Світ лежить у злі. І кульмінація Великого посту – це Велика П'ятниця. Ми в чорному, у нас справді найвищий вияв посту. Я пам'ятаю, у нас колись одна із сестер, яка вже давно з Господом, дотримувалася саме такої традиції, яка побутує у нас на Велику П'ятницю. Вона приходила на вечірні наші читання страстей вже з паличкою, йшла тут вся в чорному, як знаєте, в жалобі, за близьким родичем. А коли бачиш старшу жінку, то думаєш, що це може бути або чоловік, або, не дай Бог, син чи дочка. І колись на контрасті на англомовній службі нашій церкві в Тернополі я побачив, і так люди звернули увагу, що прийшла одна американська сестра, я прийшла вся в білому.
Ну, завжди знаходяться, знаєте, восьма заповідь у нас дуже важка для дотримання. Там хтось навіть так недоречно пожартував, що ж такий день і прийшла в білому. Ну, а сестра пояснила, тому що це велике свято для нас, Велика П'ятниця. І наш Господь обміняв саме в цей день нашу смерть, наш гріх на свою праведність і задягнув нас у білі шати праведності. Ну і так само пам'ятаю, колись на літній біблійній школі молоді американки приїжджали, буквально 17-18 років, питали, які свята у нас найбільші. Ну, я так згадував, як для нашого середовища, звісно, Різдво, звісно, Великдень, Великдень найперше. Ну, а так уже, чи водохрещі у нас народ любить у прорубі покупатися, так? Чи воду посвятити, чи спас, там, тому що яблука можна посвятити. А сестра питає Кері тоді, а як же Добра П'ятниця? От по-їхньому, от П'ятниця у нас велика або Страсна П'ятниця, а у них Добра П'ятниця, Good Friday. Чим добре? Тим, що сказала інша сестра, яка прийшла одягнута в біле на Велику П'ятницю. Тому що наш гріх забраний Христом. Христос за Писанням помер за наші гріхи. І ми згадували одне зі слів з Христа от в наших соціальних мережах. Звершилось. Навіть на моїй Єпатрахілі це вишито на Велику П'ятницю. На чорній Єпатрахілі золотими нитками, так як сьогодні ми маємо золотий вівтар. Звершилося, за наш гріх заплачена повну ціну. І коли ми не розуміємо, наскільки глибокий наш гріх, якими ворогами Божими ми є по своїй плоті, ми не можемо осягнути і висоти, ширини, і глибини сьогоднішнього свята, Воскресіння Христового. Тому що Христос помер за наші гріхи, але, як написано далі, воскрес для нашого виправдання. Це те, що казав Сковорода. Як може зрозуміти про біле той, хто не знає, що таке чорне? І ось Велика П'ятниця. Знов-таки ми згадуємо той шок, той струс землі. І ми також колись пройшли через це усвідомлення глибини нашого гріха, і наш світогляд змінився. Наша темрява і світла Божої любові в Ісусі Христі. Був землетрус, коли Христос помер. І ми знаємо, що навіть деякі мертві воскресли і явилися в Єрусалимі, святі мертві. Але тут знову ми бачимо іще один землетрус. На світанку, як нам описує наш євангеліст. І ось великий став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. До речі, от наші ілюстрації сьогоднішні показують цю історію Воскресіння, три ілюстрації. І ми бачимо на першій, як сторожа стала як мертва, сторожа стала перелякана. І ми бачимо контраст оцієї темряви, яка була ночі, і ось посланець небес. Його постать була як та блискавка, а шата його була біла, як сніг. І коли зі святістю грішник стикається, ми можемо навіть святого Петра згадати, який казав Ісусові: «Іди від мене, грішна людина». А тут взагалі римські воїни, які були причетні, влада римська взяла на себе відповідальність, як і єврейська верховна духовна влада, відповідальність за смерть Христа, виконала цей присуд. І ось ці бачать посланця небес і, звісно, перелякалися. Шокуюча позитивна новина. Ангел освітив порожню могилу цим сяйвом, так як ніч змінилася сяйвом світанку. Так от духовна оця смерть, оцей присуд, розвіяна оця ніч духовної смерті світлом цієї євангельської новини, яку приніс нам ангел. Ну і безпосередньо цим жінкам. Отже, наш Господь
як показує нам Писання, особливо євангеліст Іван, є світлом для світу. Він казав під час свого земного шляху в Євангелії Івана, 9 розділ, 5 вірш. Закликав, поки він в світі. Доки я в світі, я світло для світу. Господь був вбитий по присуду людей, але ось він воскрес для того, щоб далі просвітити іще раз своїх учнів, апостолів, спочатку з цих жінок, потім донести це Євангеліє, яке вони не розуміли, про що він передвіщав не раз до учнів, щоб далі Євангеліє крокувало світом через весь світ, в просторі і часі, і дійшло от сьогодні до нас, в 2024 році, на ще один Великдень. Господь світить і просвітлює нас через роботу в своїй церкві, бо це Його церква, і сили адові її не зруйнують, не переможуть. Ми вже роздумували над тим, що для того, щоб розуміти радість Воскресіння, треба знати, яким потворним, жахливим, чорним є гріх. Оце контраст світла, сяйва Христового, слави Божої і нашого гріха. Але є багато людей, які розуміють, що таке гріх, що таке темрява, може не гріх, що таке горе, страждання. Навіть читають Біблію, але зрікаються визнання істинного світла Ісуса Христа. Згадаємо таку релігійну групу, дуже популярну у нас, в яких є тільки один день на рік святковий, і навіть власний день народження вони не святкують, і головне вони і день народження Христа вони не святкують, і день Воскресіння Христа не святкують. Але святкують один день, коли Господь буде виданий, вечеря і далі смерть Христа. Ці люди, яких ви добре знаєте, вони насправді, хоча й розповідають про те, що завжди Біблія їхня при них, але насправді вони не мають Спасителя, тому що не визнають Ісуса Бога. А євангеліст Іван говорить про Ісуса як про світло не один раз. Ми згадували 9 розділ, а тепер можемо згадати 1 розділ, 9 і 10 вірші. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. І так само, як 11-й вірш каже, що до свого воно прибуло, тобто до своїх людей, до тих, кому обіцяне було спасіння в першу чергу, для тих, хто мали бути світлом для світу, і кому довірені богослужба і закон, і від них по плоті він Христос, від євреїв, то теж більшість юдеїв його не прийняло, так як і не приймають багато релігійних груп, культів, одну з яких яскравих ми згадали, інша от буквально за 100 метрів тут від нас, які використовують ім'я Ісуса Христа і Біблію, але зрікаються його божественності і того, що він є єдиним шляхом до Бога Отця і сам є Богом, Сином і правдивим Ягве, правдивим Єговою, бо він живий. І сьогоднішнє свято, Воскресіння Ісуса Христа, показує, що Він справді є той, хто живе. Син Бога живого, Христос, і той, хто не може померти, як Бог. Тому що це атрибути Божі, Бог безсмертний. І наша сьогоднішня тема, нарешті ми її об'являємо на цих всіх контрастах світла Христового Воскресіння. У нас є прекрасні гімни, які ми сьогодні теж співаємо, і традиції літургійні, Східної церкви, але є багато гарних гімнів в Західній церкві, в Лютеранській церкві. І часом, коли їх слухаєш, читаєш, то бачиш, наскільки глибоке там богослов'я, якого нам часом бракує, і наші співанники, звісно, потребують ще дальшого розширення, ще нові гімни, гарні, доктринальні, потрібно додавати. І от я пам'ятаю рядок одного із таких гімнів. «О дивовижне чудо! Бог
помер за нас. Щойно я сказав, що Божі атрибути, Бог не може померти. Але тут велика тайна. Господь Ісус є Богом і чоловіком водночас. Як в одному із страсних гімнів ми і співаємо «Бог водночас чоловік». І відповідно до своєї людської природи, неподільна особа Ісуса Христа, Бога-чоловіка, померла. Але відповідно до Божої природи, неподільна особа Бога-чоловіка Ісуса Христа воскресла для нашого виправдання. І це справжнє дивовижне чудо, що Бог помер за нас. І нам також пропонується величезне чудо в житті кожного із нас. Воскресіння у Христі. Перше – у хрещенні, а друге – коли ми після смерті будемо воскрешені. Або коли Господь, якщо ми застанемо другий прихід, то ми будемо забрані живими, але вже преображеними на небо. Отже, ми вже говорили сьогодні про одну із подій сьогоднішнього слова «землетрус при Воскресінні». Згадували землетрус, який відбувся, коли Христос помирав. І також ми говорили багато про темряву. І от Господь забрав нашу темряву, щоб дарувати нам вічне світло. Ми переходимо вже в цій частині проповіді від теми Христового Воскресіння. Прийшли вже до теми нашого Воскресіння. Це Воскресіння відбувається через те, що Господь дарував нам віру. Господь освятив нас у хрещенні, назвав своїми. І також Господь через засоби благодаті, через слово і таїнство далі зберігає нас у вірі. Тому там треба триматися Христа і бути щонеділі у церкві. І самим читати Писання, роздумувати над Писанням. І скільки б ми не роздумували над Писанням, нам дуже важко розуміти, якою буде вічна радість на небі. Хтось навіть каже, там буде дуже нудно, тому що весь час співають, а не всі люблять музику і не всі вміють співати. Ну, якщо хтось не вміє співати, як я, то Господь запевняє, що наші нові тіла будуть прославлені, я думаю, і слух музичний також у всіх буде, і співати ми будемо досконало краще, ніж сучасні кращі тенори, контральта, баси, баритони, мецо-сопрано і інші голоси. Тому що всі наші недоліки, всі наші хвороби, всі наші непотрапляння в ціль, як гріх, поняття гріх, непотрапляння в ціль, в десятку, пов'язані саме із тим, що ми вражені гріхом. Нам важко розуміти, якою є вічна радість в повноті, і апостол Павло про це так і каже, що вухо того не чула, око такого не бачило, і відповідно нам важко все це зрозуміти. Але також нам важко зрозуміти, якою є вічна темрява. Часто люди кажуть, що бачили пекло на землі. Проходячи через цю війну, ми також доторкнулися більшою чи меншою мірою і торкаємося цих от страждань, цього лиха, цього прокляття. Але я запевняю, все одно справжнє пекло набагато гірше, ніж наші страждання тут. Принаймні, хоча б тому, що воно, як Писання показує, тримає вічно. Нам важко це збагнути. І не дай Бог нам це збагнути. Господь покликав нас до своєї святої церкви і готує нас для пізнання вічної радості у Христі. Тому що вічну темряву Господь забрав на себе. І Він дав нам світло любові, осяяв своєю славою. Знову я згадую один англомовний гімн, можливо, з німецької він походить. І там є прекрасна фраза, яка торкається саме нашого майбутнього воскресіння. «Христос воскрес з могили нашої». Дорогі брати і сестри, коли Господь так полюбив нас, то, звісно, Він хоче, щоб наше життя також випромінювало світло Його любові, щоб ми були світлом для світу. І в нашому 7-му вірші сьогодні так і сказано, щоб свідчили іншим.
От жінкам сказано, ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих. І в 8-му вірші ми бачимо цих жінок, які біжать із великою радістю. Звісно, завжди проповідники акцентують увагу на тому, що і ми маємо іти із великою радістю після нашого служіння свідчити іншим. І ми знаємо, що це свідчення, воно з часом, буває далеко не одразу, але воно працює і приводить деяких членів наших сімей. Господь приводить до себе, хоча нам часом здається, що всі наші слова, всі наші свідчення даремні. І от буквально на цьому тижні мені нагадала одна сестра таку традицію українську. Я не знав, що таке бувало і на п'ятницю. Знаєте, після вечірньої на Страсті, хоча етнографи, те, що я читав, описують, і картини є, у того ж нашого великого художника Пиманенка, є картина «Чистий четвер» називається, як люди йдуть із церкви із свічками і несуть ці свічки і хочуть донести їх додому. От мені оповіли, що десь уже в 1940-х роках Пиманенко у нас коли упокоївся? В 1912-му, здається, а вже в 40-х роках минулого століття, які вони не були злиденними, нужденними, жахливими, але вже у когось були газові лампи. Пам'ятаємо, я ще по дитинству пам'ятаю, і зараз вони знову в ціні в зв'язку із цими атаками нашої інфраструктури. І от, виявляється, люди брали, у кого були газові лампи, знімали оцю саму колбу і ставили оцю свічку і несли додому. Виявляєте, я так пробую уявити, українське село, одна церква, а хтось там десь на хуторах живе, як туди ту свічку донести, так, поночі, там, після читання страстей чи після служби на Чистий четвер. Так само, до речі, у Пиманенка є і інша картина, яка показує світанок, саме Воскресіння, Великодень, люди з кошиками, з дітьми, з кошиками, з пасками, з усім, що в кошиках, і також запалюють свічки, і, мабуть, так само їх доносили додому. Ну, мені коли пригадали цю історію, сказали, от головне, дуже важливо було донести цю свічку от неушкодженою. Оце, якщо вже вона потухла, ця свічка, це здавалося поганий знак. Ну, як зараз у нас воно ці сигнали йдуть, це теж поганий знак, тому що там повітряна тривога, так? Ну, ми вже звикли до цього. Так оце, я навіть трошки зреагував на це. Ну, от наскільки легко от наша от християнська віра, вона деградує до забобонів. Від Христа наша увага може переключатися на щось другорядне. От потухла свічка, значить погана. А що ж, коли ми вже в церкві, коли ми віримо в Христа, коли Христос виправдав нас і освятив, то що та вже свічка, яка потухла? Але за ці дні я трошки переосмислив цей образ і згадав знов-таки Матвія, 5 розділ, Нагірну проповідь, коли наш Господь каже учням, всім, які його слухали, «Ви – світло для світу». Не може сховатися місто, що стоїть на вершині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його на посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Дорогі брати і сестри, живіть же у світлі Христового Воскресіння і несемо, як ці свічки, Євангеліє до інших. Амінь.